Цьогоріч на капітальні ремонти закладів культури Франківська з міської казни виділено 3 мільйони гривень. За більш ніж 40-річне існування капітального ремонту класів дочекалася друга музична школа Івано-Франківська. Новий вигляд отримали навчальні класи, коридор, підвал і головна окраса – концертна зала. У другій музичній школі обласного центру опановують музичне мистецтво близько 700 учнів. Їх навчають 98 викладачів. За більш ніж 40-річне існування тут проводили лише часткові і скромні ремонти, каже директор закладу Іван Прокоп. І додає, навіть не повірив, що музичній школі виділили чималу суму на ремонт. На такі капітальні ремонти гроші практично не виділялися. Виділилося, дах помінялося, там два туалети зробили нових євро. А решта йшло такими дрібними порціями. А в цьому році виділили такі кошти, що я навіть не вірив, що це може бути. Я не вірю до того часу, поки дійсно не почалися роботи. Відтак новий вигляд отримали навчальні класи, коридор, відремонтували підвал. Але головна окраса – це концертна зала. Він є один з кращих, можна сказати, в місті. Він спеціально так би створений для камерної музики. Скрипка, фортепіано, квартет, інструментальні, отакий цей зал. І він повністю від підлоги до стелі, повністю все нове. Приміщення тут ремонтувалися ще більше 20 років тому, тому і стан кабінетів, і коридорів, і цього актового залу, в якому ми знаходилися, був вкрай негативний. Що вдалося зробити? В першу чергу повністю відремонтований зал, збережені ці основні його архітектурні елементи і зроблені коридори, і зроблені дуже багато навчальних кімнат. Фактично 10 навчальних кімнат вдалося капітально відремонтувати. Це і стіни, і освітлення, придбані нові меблі. Утім, це лише половина роботи, каже секретар міськради Оксана Савчук. Цього року, додає, роботи триватимуть. Цього року ми вирішили не зупинятися і продовжувати тут роботи. І на цей рік мені вдалося переконати депутатський корпус виділити кошти на утеплення даного будинку, оскільки дійсно будинок потребує цього, що влітку будуть проводитись відповідні роботи, а також кошти виділені по департаменту культури на ремонт. Тобто ми продовжимо доробляти класи, котрі є ще не відремонтовані. У 2017 році на капітальні ремонти закладів культури із міської казни виділено 3 мільйони гривень. Разом із керівником галузевого департаменту визначені об'єкти, де в першу чергу необхідне фінансування. Мова йде, окрім музичних шкіл, і про хореографічні, художні школи та муніципальний центр дозвілля і дитячу бібліотеку на Бандери.